Доброго здоров'я, слава Україні! За вісім років тимчасової окупації Росія створила з Криму повноцінну військову базу та плацдарм для повномасштабного вторгнення в Україну, зокрема для наступу у південному напрямку. Протягом восьми років все це супроводжувалося вбивствами, насильницькими зникненнями, переслідуваннями, катуваннями та ув'язненнями нелояльного населення, знищення свободи слова, зібрань та релігійної свободи. Росія нехтувала міжнародним правом та чинила в Криму воєнні злочини та злочини проти людяності. Всі ці порушення і безкарність окупант тепер переносить на нові окуповані території. Вони діють за тим самим методичками, здійснюючи повзучу окупацію півдня. Повномасштабне вторгнення РФ розпочато 24 лютого поточного року спричинила для окупованого півострова нові виклики: втягнула жителів Криму в активну фазу воєнних дій. Чотири місяці окупаційні адміністрації ведуть приховану мобілізацію та відправляють на війну проти власної держави. Громадян України приховують реальні втрати, влаштовують таємні закриті поховання. А родичам забороняється поширювати будь-яку подробиці загибелі їхніх дітей. В квітні розпочалась призовна кампанія. А зараз, згідно незаконного указу від 30 червня, голови окупаційної адміністрації Крима Аксьонова перейшли до нової фази мобілізації. Це створення мобілізаційних компаній, в тому числі на регіональному рівні, завданням завданням яких є про. Ведення підготовки до мобілізації військових резервів, які є в подальшому РФ, планує застосовувати у війні проти України. Представництво наголошує, що призов і мобілізація наших громадян до збройних сил держави окупанта це грубе порушення норм міжнародного гуманітарного права, зокрема положень 4-ї Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. Ми документуємо всі порушення прав людини та скоєння окупантами злочини на території тимчасово окупованої автономної Республіки Крим та міста Севастополя і систематично передаємо ці дані до органів державної влади та правоохоронних органів. На сьогодні з відкритих джерел та інформації, переданої у розпорядження представництва, нам відомо про 108 поховань солдатів Російської Федерації на території окупованого Криму, 56 з яких імовірно мав. Українське громадянство, крім залучення громадян України на війну, окупанти використовують територію окупованого Кримського півострову для вимушеного вивезення українців з новоокупованих територій і зон активних бойових дій та насильницького переміщення й утримання на території окупованого Криму цивільних заручників, військовополонених, колишніх військовослужбовців, працівників місцевого самоврядування та державних органів, так звані контрольні пункти пропуску через адміністративні. Тивно межу між Херсонською областю та тимчасово окупованим Кримом продовжують працювати під контролем ФСБ Російської Федерації. Поки що дуже складно оцінити кількість громадян України, які після 24 лютого були примусово переміщені або змушені виїхати до Окупованого Криму. Частина таких людей надалі їде через півострів транзитом до третіх країн, наприклад, Грузії, Вірменії, країн Європейського Союзу. Можна тільки робити висновки про те, що людський потік є дійсно дуже інтенсивним. На різних етапах переміщення через тимчасово окупування. Уповану територію України на територію РФ громадяни України змушували змушували їх підписувати сфальсифіковані документи, адресовані слідчому комітету Російської Федерації, або давати свідчення ФСБ у Криму про те, що буцімто збройні сили України обстрілюють цивільних осіб і цивільні об'єкти. Часом це має ознаки шантажу. До прикладу, людей, які ледве врятувалися під обстрілами при виїзді з Маріуполя, погрожували не до Криму, якщо вони не підпишуть ці так звані свідчення. Притулки на території окупованого півострова досить жорстко охороняються, аби уникнути контактів між українцями з материкової частини України та місцевим населенням Окупованого Криму з метою обмежити їх, до, їх доступ до інформації про реальну ситуацію з повномасштабним. Вторгненням і війною, а не так званої спецоперації, як її називає влада Російської Федерації. Пункти тимчасового розміщення в Окупованому Криму ретельно охороняються, вони розраховані на 340 осіб. Решта це десятки тисяч людей, які їдуть далі чи шукають притулок самостійно. Окупаційні адміністрації не зацікавлені в тому, щоб люди з материкової частини України залишалися на півострові. Окупований Крим використовується виключно для транзиту, і люди мають переміщатися далі у віддалені регіони РФ, Урал, Сибір і так далі. Окупований Крим використовується також як хаб для незаконного переміщення тисяч українських дітей, і, по суті, це є викраденням окремих із них, коли йдеться про дітей сиріт і позбавленням батьківського опікування. Свідченням того, що йдеться про узгоджену та системну державну політику Російської Федерації є. Указ Путіна про набуття в спрощеному порядку російського громадянства для українських дітей сиріт, а також активне обговорення та підготовка змін до російського законодавства, які з порушенням норм міжнародного права дозволяють громадянам Росії всиновлювати дітей з України за спрощеною процедурою. До окупованого Криму привозять також українських військовополонених, зокрема учасників територіальної оборони, які не встигли виїхати з новоокупованих територій після приходу військових РФ. Ми не можемо стверджувати, що вивезення саме до окупованого Криму є масовим, але такі випадки нам відомі. Причини такого переміщення можуть бути суто логістичні. Військовополонені переважно знаходяться або в місцях позбавлення волі, або в лікарнях. Також на території Окупованого Криму ФСБ сформування. Власну агентурну мережу по так званій роботі з людьми та облаштуванні місць для допитів і катування, окремі цивільні заручники, яких масово викрадають на території Херсонської області, також перевозяться до Окупованого Криму. Там вони утримуються, принаймні, в Сімферополі та Севастополі. До сезону 1 Сімферополя можуть також потрапляти ті, хто не прийшли фільтраційні заходи ФСБ на в'їзді до окупованого Криму. Такі заручники не проходять через офіційні процедури затримання, арешти чи судові засідання. Їх просто ув'язнують та утримують. Винятком є кримські татари, яких викрадають із території Херсонщини а в Криму. Звинувачують у членстві в кримськотатарському батальйоні імені Намана Чілібжихана. Зараз у базі представництва зафіксована як мінімум 11 Дцять справ ув'язнених кримських татар четверо з них були затримані саме на Території Херсонської області після початку повномасштабного вторгнення та були доставлені до окупованого Криму. Фіксуються черги цивільних вантажних автомобілів на адміністративній межі в напрямку Кримського півострову. Останні вивозять з території Херсону, Запорізької області, зернові культури та інше майно товари, товари місцевих підприємств. Окупаційна адміністрація спеціально розширила, розширила на так званих контрольних прописних пунктах. На адміністративній межі кількість доступних для руху смуг або аби зменшити черги та посилити викрадення українського майна. Якщо зробити кілька висновків, то представництво підготувало детальне дослідження незаконного переміщення громадян України та через територію Окупованого Криму. Спеціально з партнерами ми документуємо воєнні, та, воєнні злочини та вої та злочини проти людяності, здійснюємо здійсню. Снімуємо моніторинг таких, таких порушень, вчинених російськими військовими внаслідок збройної агресії. Представництво працює над донесенням кричущих фактів воєнних злочинів і злочинів проти людяності до представників міжнародної спільноти на різних рівнях, тобто надання інформації міжнародним організаціям, шляхом стратегічних дипломатичних комунікацій, зокрема через забезпечення участі України у міжнародній кримській платформі. Дякую за увагу!